Поки на дворі літо, вони готуються до зими. Теплоенергетики розповіли, як триває підготовка до опалювального сезону. Зокрема, вже провели 100% запланованих гідравлічних випробувань. У результаті виявили 80 поривів, чверть з них вже ліквідували. Також теплоенергетики відремонтували обладнання на 11 котельнях і 8 центральних теплових пунктах. А зараз займаються монтажними роботами по проекту ЄБРР. Це медична 17, вже встановлено 2 газових котли, зараз проходить обв'язка їх, і на котельні військових ветеранів розпочато будівельні роботи. Зараз проходить штукатурка, демонтаж повністю обладнання, і таким чином заплановано, що на початок опалювального сезону ці роботи мають бути завершені, і повинно вже працювати нове обладнання. Втім, у мерії наразі переймаються іншим, а саме тарифами на теплопостачання. Як відомо, вони зросли вдвічі. Тож чиновники побоюються, чи вдасться івано-франківцям нормально перезимувати. Особливо це стосується бюджетників. Також влада не виключає проблем з постачанням газу, які можуть виникнути через заборгованість перед НАК «Нафтогаз». У нас величезний борг, який минулих періодів накопичений. У нас нема заборгованості поточно, але у нас минулі борги. Ніхто нам це не подарує, тому що ні Фірташ, ні Ахметов, ніхто свої гроші рахує. Ми їх всіх обираємо до Верховної Ради потім за ці гроші. Тому ніхто нам це не подарує. Тому часи будуть дуже і дуже непрості. Мер Івано-Франківська доручив чиновникам обміркувати, як саме вийти з ситуації, зокрема, яких саме вжити заходів, аби зменшити тариф на місцевому рівні. Також влада підготує відповідне звернення до керівництва держави. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.